Києві зведуть меморіальний цвинтар для полеглих захисників і захисниць України у розв'язаній Росією війні. Так кажуть у Міністерстві у справах ветеранів. За рішенням уряду відомство опікуватиметься новою державною установою – Національним військовим меморіальним кладовищем. У проєкті держбюджету на наступний рік на будівництво і утримання цього комплексу передбачено майже 65 мільйонів гривень. Ну а де планують розмістити меморіал, розпитаємо у нашого наступного гостя. Зараз до ефіру долучається Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів, Герой України. Пане Олександре, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, уряд ухвалив рішення про утворення Національного військового меморіального кладовища. Розкажіть докладніше, будь ласка, про цей проєкт, що саме передбачено, де буде це кладовище? Так, безпосередньо ви праві. На цьому тижні Кабінет міністрів України ухвалив постанову про створення національного бюджетної установи Національного військового меморіального кладовища. Це дасть змогу Міністерству у справах ветеранів України безпосередньо вже проводити конкурси архітектурних проєктів для вибрання переможця і в подальшому втілювати в життя, а безпосередньо розпочинати будівництво даного кладовища. Безпосередньо це розміщений на спеціально відведеній земельній ділянці об'ємно-просторовий об'єкт, що включає в себе військове кладовище, музейний комплекс, ритуальну будівлю та інші необхідні споруди для організації почесних поховань загиблих захисників, захисниць України, які захищали незалежність нашої держави. Ми рухаємося. В принципі, разом з Міністерством культури, разом з КМДА і безпосередньо наше міністерство проводить певну роботу для того, щоб уже передати на баланс бюджетної установи земельну ділянку, на якому буде побудова даного кладовища. Угу. Ну, а говорячи не лише про полеглих, але й про живих, чи будуть отримувати родичі тих, хто буде похований на цьому кладовищі, в цьому меморіалі, чи будуть вони отримувати якісь привілеї, допомогу і так далі? Безпосередньо ви говорите про членів родин загиблих захисників. Фактично це питання про ветеранів, так, про ветеранів та членів їхніх родин, так, особливо про загиблих. Ну, це дві різних категорії. Перша категорія – це учасники бойових дій, безпосередньо ті, які боронять нашу державу і залишаються, і якби продовжують військову службу. Вони зможуть користуватися привілеями після того, як пройде демобілізація, і, в принципі, вони будуть звільнені з військової служби і переміщені в цивільне життя. Так, безпосередньо є закон України, по якому безпосередньо ветеранам війни надаються пільги. Ну, такі дієві, скажімо так, які на сьогоднішній день держава виконує свої зобов'язання. Це безпосередньо житлово-комунальні послуги, це безоплатна освіта, перенавчання, здобуття вищої освіти. Це черговість на отримання житло, і безпосередньо в міністерстві працює 4 субвенції, по яким надається житло для категорії – це особи з інвалідністю 1-2 групи та члени родин загиблих захисників, захисниць України. На наступний рік закладено в проєкт бюджету 5,5 мільярдів, на що ми розраховуємо, що в наступному році майже 2876 сімей отримують власне житло. Також це надання психологічної реабілітації, медичної реабілітації. Ну і безпосередньо є ряд решти пільг, які і надаються з державного бюджету, і безпосередньо органами місцевого самоврядування. Для членів родин загиблих захисниць також розраховане психологічна допомога, психологічна реабілітація, санаторно-курортне лікування, безкоштовний проїзд. Також діти загиблих захисників, захисниць України мають право на безкоштовне здобуття освіти,
безпосередньо дана категорія має право на отримання субвенції, про яку я сказав вище. І, в принципі, міністерство працює над комплексним оглядом соціальних гарантій для того, щоб соціальні гарантії відповідали нашому сьогоденню. Тому що закон, по якому надаються соціальні гарантії, він був прийнятий 1993 року, і ми розуміємо, що ті реалії, які були тоді, не співпадають з реаліями сьогодення, на жаль. Ви торкнулися дуже важливої теми. Ви сказали, психологічна допомога, наскільки я розумію. Чи передбачено, можливо, в майбутньому програми саме ресоціалізації, тобто повернення до мирного суспільства, до життя в мирному суспільстві? І чи співпрацюємо ми в цій галузі із якимись, можливо, іноземними партнерами, з тими країнами, в яких є такий досвід влаштування таких сервісів і служб? Так, безпосередньо Міністерством справ ветеранів був напрацьований законопроект, і разом з народними депутатами він був поданий до залу Верховної Ради України, на що був прийнятий Верховною Радою України і підписаний президентом України, що доручив створити Міністерство у справах ветеранів України систему переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Це те саме, що ви кажете, по великому рахунку, реінтеграція в суспільство. Вона в себе включає безпосередньо психологічний скринінг, який буде визначати в подальшому, що потрібно ветерану для повної реабілітації. Це може бути надання психологічної реабілітації або психологічної допомоги. Також це може бути включено безпосередньо медична реабілітація, безпосередньо військовослужбовцям та ветеранам, які отримали поранення. В ході реабілітації це буде перенавчання або здобуття нової освіти. Ну, на кшталт, якщо він був музикантом, а виявив бажання стати викладачем в школі і викладати новітню історію України. Також держава зможе виділити кошти на його перенавчання. І в подальшому знову проходиться скринінг для того, щоб зрозуміти, чи не потребує він більше психологічної або медичної реабілітації. І далі працевлаштування. Також в цій системі ми розглядаємо кейс як ветеранське підприємництво. На етапі навчання ветерани, які забажають відкривати власну справу, ми безпосередньо будемо знаходити курси, на яких їх будуть готувати для ведення власної справи, потім написання бізнес-проекту, захист бізнес-проекту і безпосередньо отримання гранту на своє ветеранське підприємство. Так, в ході співпраці ми консультуємося з нашими західними партнерами, також з Сполученими Штатами Америки, тому що безпосередньо такі системи працюють і в Сполучених Штатах Америки, і в Британії, і в Канаді, і для нашого суспільства ці три країни найбільше можна інтегрувати і імплантувати безпосередньо в нашій державі Україні. Пане Олександре, і останнє питання просто до вас, як до людини, яка воювала. І це питання про точку входу в цей проєкт повернення до мирного життя. Як вважаєте, чи можливо ви знаєте, цей проєкт буде для всіх, чи тільки для тих окремих осіб, котрі за результатами якогось там первинного скринінгу, дослідження, буде визначено, що от цій людині така система потрібна, а ця впорається сама. Ви як людина, яка воювала, чи всім потрібно таке? Свого досвіду скажу, що первинний скринінг повинні проходити всі. Угу. А далі вже лікарі повинні визначатися, тому що у нас проблематика, ветерани, військовослужбовці, вони ніколи не визнають, що їм потрібна допомога. Абсолютно. А ми як держава повинні зробити все. Абсолютно. Для того, щоб вони відкрилися, держава їх реабілітувала, і вони повноцінно зажили в мирній, квітучій нашій державі Україні після нашої перемоги.
Найпалкіші побажання на цю адресу, щоб так воно і було. Пане Олександре, я дуже вам дякую за вашу роботу і за ваш час, який ви витратили на нас. Дякую, це Олександр Порхун, перший заступник міністра. Дякую, до побачення. Дякую, на все добре. Перший заступник міністра у справах ветеранів і Герой України, що дуже важливо.